Ісус промовив: «Заспокійтеся, це я, не бійтеся». В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Преосвященний Владико Йосифе, всечесні, всесвятліші отці, достойні брати-семінаристи, другі наші київські парафіяни, які так чисельно сьогодні наповнили наш собор, наші гості, які сьогодні до нас прибули на цю особливу урочистість. Дорогі брати і сестри в різних куточках України і світу, які зараз з нами на тій самій духовній хвилі молитви при помощі нашого живого телебачення, наші діти, наша молоде. Слава Ісусу Христу! Слово Святого Євангелія сьогодні нам проголошує певність Божої допомоги серед найбільш непевних і хитких обставин нашого життя. Сьогодні євангеліст Матей говорить про Божу руку, яка є протягнута до людини в момент найбільшого страху, непевності, втрати орієнтирів. Кожного разу, як ми чуємо в текстах святих пророків Старого Завіту, як каже пророк: «Рука Божа була на мені», то означає, що він описує якусь Божу дію, та рука Божа – це є втручання. Втручання Бога в історію людини з одною і тою самою метою – порятувати її, вивести її з темряви до світла, врятувати її від смерті і притягнути її до вічного життя в Бозі. Сьогодні Матей начебто згущує фарби, розказуючи нам про ту справжність, надійність Божої опори серед хитких обставин земного життя. Він каже, що Ісус заставив учнів сісти в човен. Таке дуже гостре слово. Можливо, вони, як добрі рибалки, розуміли, що вночі серед моря не є найкращий час плисти човном. Більше того, Христос їх заставляє плисти без Нього. Він начебто лишає їх. Іде сам на гору молитися, а вони без свого учителя пускаються вночі в морську пучину розбурханого моря. І тому цілком справедливо, що вони щось досвідчують, чогось нового переживають. І там, у цю нічну сторожу, ту годину переляку, розпачі, бачать Христа, який йде по воді. Цікаво, що вони перше, що вигукують, кажуть: «То привид! То не може бути!» Сучасна молодь каже про когнітивний дисонанс. Як хтось може йти по воді? Як можна ступати на щось, що дає опертя серед розбурханих хвиль нічного моря? То не може бути. Але Христос до них промовляє дуже глибоким словом. Можливо, український переклад не до кінця нам дає відчути те слово Христа. Він каже: «Заспокійтеся, це я, не бійтеся». Але насправді Христос каже: «Заспокійтеся, я є». Его емі. Тому не бійтеся. Святі отці, описуючи цю подію, говорять про богоявління серед морської пучини. Ми знаємо, що євреї не були мореплавцями. Вони завжди боялися моря. Більше того, морські народи
сирофінікійці завжди були ворогами ізраїльтян. Коли побожний єврей шукав певності Божої присутності, йому би ніколи не прийшло на розум іти в море. Він ліз на гору, бо гора – певне місце опертя, височина давала йому певність зближення з Богом. А тут ми бачимо об'явлення тих самих слів «Я є». «Я є той, що є зараз тут з тобою». Ті слова, якими Господь промовив до Мойсея, він звертається до учнів серед їхнього переляку розбурханого моря. І ось Петро усі свої імпульсивності хоче перевірити, чи Христос каже правду. Каже, учителю, як то ти, дай мені можливість іти до тебе. Іншими словами, дай мені можливість те саме робити, що робиш ти. Христос їм каже, ходи. І він йде. Але так довго, як своїми очима, своїм серцем скеровує всю свою істоту до Ісуса Христа. Він може іти по розбурханому морі так довго, як він не бачить моря, але бачить Христа присутнього серед ночі. Коли він тільки відводить свій погляд, починає звертати увагу на другорядне, тратить із своїх очей присутнього Бога, відразу починає потопати. Але рука Божа є на ньому. Матей теж описує, як швидко Христос реагує. Христос простягнув руку, каже Матей, вхопив його і каже, маловіре, чого ти засумнівався? Виймає його з певної смерті, ставить знову коло себе і вже разом рука в руку крокують і входять до човна. Учні, які це все побачили, начебто підсумовують, засвідчують оте богоявління Бога серед розбурханого моря словами «Ти істину Син Божий». І в тому човні поклоняються Спасителю, який приходить до своїх учнів. Як ми вслухаємося в ті слова, ми зрозуміємо, дорогі в Христі, що ця історія є про нас сьогодні. Ми сьогодні є серед розбурханого темного моря. Хвилі смерті, якого начебто покривають нас головою. Як часто ми, які вважаємо себе учнями Христовими, не знаємо, де є Бог в тих обставинах. Часто маємо спокусу сказати, ну, можливо, все те, що читаємо в Євангелії, це є гарна видумка. А можливо, досвід моєї віри – це є фантазія. Чи Бог є справжнім? Як часто питаємо себе, Боже, де ти є? І сьогодні Він до нас, серед нашого страху, серед нашої непевності, можливо, в найбільш непевний момент історії України під час цієї війни каже, я є. І то не десь далеко, я є тут. Я є поруч. Я є з тобою. Кожного разу, як ми сьогодні закличемо до нього Ісусе, рятуй, та рука Божа, про яку чуємо в книгах Священного Писання, спочине на нас.
То, що сталося з Петром, станеться з кожною віруючою людиною. Христос витягне нас з будь-якої небезпеки. Він є найбільшою певністю серед ілюзорного світу, в якому ми з вами сьогодні знаходимося. Але ще так довго, як наші очі будуть на нього скеровані, так довго ми зможемо крокувати понад розбурханим морем цього життя. Лише той, хто усім своїм серцем, своєю увагою бачить Бога, присутнього поруч, є здатний перемагати. Перемагати гріх, смерть, є здатний крокувати з Христом аж до кінця. Символізм цієї історії є такий зрозумілий. Човен серед розбурханого моря – це є образ Церкви Христової. Петро – це є Петро наших днів, на якому спочиває рука Господня. Наші батьки під час найбільших церковних переслідувань вчили нас. Де є справжня церква? Там, де є Петро. Ubi Petros, ibi Ecclesia. Там, де є наслідник Петра наших днів, там є Петрова скеля, навіть серед розбурханого моря життя. Лише у тому човні людина пливе, рухається до певної пристані. Петро наших днів учить нас бачити і ісповідувати Сина Божого, присутнього сьогодні між нами. В цю неділю, зараз в цій літургії, ви побачите свячення трьох нових діаконів для Київської архієпархії. Сьогодні є велике свято у нас. Знаєте, бути священником Української греко-католицької церкви сьогодні означає наражати себе на небезпеку смерті. Бо за це сьогодні вбивають. Ми тішимося, що тих три діакони будуть свідчити, показувати людям, де Бог є сьогодні. Бо одним із видів діаконського служіння є читати Боже Слово в храмі, його проголошувати у повноті сили Божому народові, самому знати, де є присутній Христос, і туди вести, на нього вказувати сучасній людині. Діакон є той, що завжди є там, де найбільше небезпечно, найбільше болить. Тому він серед літургії співає у тій єктенії і читає прохання, молитви Божого народу, звернені до нашого Бога, Творця і Спасителя. Бо не хтось йому написав карточку. Він знає, про що сьогодні кричить до Бога його народ. Сьогодні молімося за тих молодих хлопців, які приступають до цього великого і страшного служіння. Бо вони, пускаючись на це служіння, починають іти по воді. Молімося за їхню віру, щоб вони не захиталися і не почали потопати. А як почнуть, щоб рука Божа все спочивала над ними. Ми сьогодні молимося за нашу батьківщину. Ми вчора разом святкували День Незалежності в часі війни. Ми бачимо, як третій рік крокуємо в силі, опираючись тільки на Бога. Крокуємо до перемоги України над несправедливим російським агресором. Ми відчуваємо, що рука Божа нас тримає, нас веде. Ми молимося: Господи, Ти будь нашою опорою серед цих хитких і непевних обставин нашого життя.
З тобою рука в руку ми зможемо дійти до нашої мети. Благослови Україну, благослови наше військо, наших дівчат і хлопців на фронті. Господи, порятуй усіх тих, які є загублені. Порятуй усіх маловірних. Покажи їм, що ти є, що ти є реальний, справжній, усі свої силі готовий подати руку помочі кожному, хто її шукає. Боже, благослови нашу батьківщину твоїм справедливим, небесним миром. А ти нехай вона і сповість разом із твоїми учнями. Ти є воістину Син Божий і поклониться тобі. Амінь. Слава Ісусу Христу!